Вас вітає телеканал Миколаїв. В ефірі програма «Це вас хвилює» в студії. Я Валерія Суботіна. Сьогодні, як завжди, традиційно у цій порі ми запрошуємо вас до бесіди, присвяченій юридичним питанням. Тема нашої сьогоднішньої програми – створення бюро безоплатної правової допомоги. Шановні глядачі, я нагадую вам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас з'явились питання щодо нашої теми, ви можете зателефонувати до нашої студії за телефоном 76 92 42. Ми звернулися за відповіді до досвідчених експертів. Зустрічайте, будь ласка, у нас в студії директор 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Антонець Олег Володимирович та інтегратор 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Болгах Юлія Дмитрівна. Вітаю вас. Доброго. Що таке бюро правової допомоги? Ну, бюро правової допомоги – це є мережою, точкою активного поширення правової інформації та доступу до правових консультацій на рівні територіальних громад. А саме це буде місто, куди зможуть звернутися громадяни для отримання безоплатної правової допомоги. Клієнтами бюро насамперед будуть всі громадяни України і не лише України, всі громадяни, які знаходяться на території України, які звернуться до нас в бюро за правовою консультацією або за вторинною правовою допомогою. Це категорія осіб, яка визначена законом України про безоплатну правову допомогу. Тобто люди, які не являються громадянами України, також можуть звернутися за консультацією? Також можуть звернутися за консультацією, ми надамо їм професійну консультацію на всі питання. Так, дякую. А які цілі покладаються на бюро правової допомоги? Ну, насамперед, цілі бюро покладаються на бюро безоплатної правової допомоги – це посилення правової спроможності людей і громади. Що ми вважаємо, що потягне за собою це сприяння досудового врегулювання будь-яких спорів в цивільних і адміністративних справах, що приведе менше навантаження на судову систему. Це, насамперед, ми вважаємо, що удари по злочинності, насамперед, серед неповнолітніх, насильство у родині. Тому що люди будуть обізнані, будуть знати, що їм є куди звернутися. Є куди звернутися за допомогою, за кваліфікованою допомогою. І в разі того, якщо, я ще раз повторюся, якщо особа підпадає під дію закону про безоплатну правову допомогу, ми дамо, або саме будемо представляти інтереси цієї особи, або призначимо кваліфікованого адвоката, який буде представляти ці інтереси. Насамперед, безоплатна правова допомога, ще також ми вважаємо, що удари по корупції. Чому? Тому що люди будуть знати, як вирішити ту чи іншу проблему. Безкоштовно, так? Безкоштовно, так. Скажімо так, це для громадян вона буде безкоштовно. Угу. Для громадян правова допомога буде безкоштовна. А адвокатам, які будуть надавати цю правову допомогу, гонорар плачує держава. Так. Це гарантована допомога, передбачена Конституцією України, статтею 59. Так, а яким чином здійснюється ресурсне забезпечення бюро? Ну, на сьогодні ресурсне забезпечення бюро, насамперед, з бюджету не витрачаються кошти, тому що бюро не є таким, як самостійним структурним підрозділом. Це структурний підрозділ місцевих центрів, які вже створені по Україні, вже рік працюють, і є позитивні результати, і дуже гарно себе зарекомендували. Також фінансування бюро правової допомоги частково з перерозподілу коштів, які були забиті в бюджет на управління юстиції, які були ліквідовані в маї цього року. Так, дякую. Ще хотілося б розказати про функції бюро правової допомоги. Юля зараз так, у нас більш є докладніше про це розповісти. Така інфографіка, яка наглядно дуже добре показує взагалі концепцію бюро правової допомоги. Як вже казав Олег Володимирович, місія бюро правової допомоги – це посилення правової спроможності територіальних громад. І функції, по-перше, це активне правопросвітництво на рівні кожної територіальної громади, точка доступу до електронних сервісів Мін'юсту, в подальшому також і до всіх державних електронних сервісів. Також це на
надання юридичних консультацій безоплатної первинної правової допомоги, прийом звернень щодо надання безоплатної вторинної правової допомоги і безпосереднє здійснення вже представництва інтересів клієнта в суді. Понад 400 бюро по всій Україні, окрім тимчасово окупованих територій, будуть працювати вже з 1 вересня, і в бюро правової допомоги будуть працювати 2-3 юристи орієнтовно. Дякую. Я нагадую вам, шановні телеглядачі, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є питання згідно нашої теми, ви можете звернутися до нашої студії за телефоном 76 92 42. Скажіть ще, будь ласка, хто буде надавати послуги в бюро правової допомоги? Ну, зі своїм складом бюро є децентралізованим пунктом юристів практики. І безоплатну правову допомогу насамперед будуть надавати штатні працівники місцевих центрів, які пройшли конкурсний відбір і вже на сьогодні призначаються. До речі, на сьогодні вже працюють по всій Україні більш ніж 300 бюро безоплатної правової допомоги. Офіційно ми бюро правової допомоги почнуть приймати громадян з 1 вересня 2016 року. Також правові послуги громадянам будуть надавати кваліфіковані адвокати, які знаходяться в реєстрі адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу, та уклали контракти з регіональним центром. Тобто кваліфіковані люди будуть надавати? Кваліфіковані юристи, так. Так. А які ваші очікування від діяльності бюро правової допомоги? Ну, очікування в діяльності роботи бюро правової допомоги, це, я вже казав, це насамперед більш, що громадяни країни будуть більш освічені, будуть знати, куди звертатися. Це що може і потягне за собою, насамперед, це, що всіх на сьогодні хвилює, це припинення корупційних ризиків. Навіть якщо до центру будуть звертатися малозабезпечені люди, заможні люди, вони всі будуть отримувати належну правову консультацію. Малозаможні люди, вони будуть знати, що їм зможуть допомогти вирішити це питання законним шляхом. А заможні громадяни, вони будуть знати, що не потрібно давати того хабаря, щоб вирішити це питання. Вони будуть знати, що це питання посадова особа або державний службовець повинен вирішити безкоштовно. Тому що держава за це платить йому кошти. І ми очікуємо, що наші юристи практики, які будуть надавати правову допомогу і працювати в цих бюро, поповнять ланки адвокатури, здадуть відповідні іспити, кваліфікаційні вимоги і теж будуть працювати досвідченими адвокатами та надавати вже допомогу. Да. Я б хотіла ще додати до того, що такою перевагою бюро правової допомоги є те, що географічно для територіальної громади, там, де воно буде розташовано, є великою перевагою те, що воно знаходиться поряд. Тобто, якщо у нас зараз є місцеві центри, воно, можливо, не дуже вдало розташовано щодо малих якихось територіальних громад, а це посилює їхню можливість також отримати безоплатну правову допомогу. Тому ми якраз покладаємо такі надії на бюро правової допомоги, те, що вони дадуть можливість також отримати правову допомогу тим, хто територіально, можливо, не добре розташований, так? Да. Тобто не близько розташований. Да. Юля доцільно правильно сказала, що тому що зараз в сільській місцевості, не в кожній сільській місцевості є багато адвокатів, які надають взагалі адвокатів, не те, що які безкоштовно надають промону, взагалі можуть проконсультувати. Можуть проконсультувати. Є деякі райони, де взагалі відсутні адвокати, є деякі райони, де один-два адвоката. І у них черги величезні. Черги, да, дуже велике навантаження, вони за всіми не встигають. І насамперед адвокату потрібно платити гонорар. А тут вже і громада буде розвиватися, і якщо буде розвиватися
правова спроможність громади, вона зможе і впливати на ті органи місцевого самоврядування, які вони самі обирають. Вони будуть знати, що ці органи місцевого самоврядування повинні вчинити ті чи інші дії. Так. І тому... Дякую. А скажіть, будь ласка, коли бюро правової допомоги розпочне надавати послуги? Так, да. Бюро правової допомоги вже деякі відкрились, вже працюють. Працівники готують відповідне приміщення, документи та таке інше. А офіційно ми відкриємо всім двері 1.09.2016, тобто ж 1 вересня, на День знань. Як у школі, так? Як у школі, я вважаю, що це буде символічно. Так, це дуже символічно. Так, що для отримання знань школяри підуть до школи, а громадяни можуть звернутися до бюро, теж отримують знання, які подальшому, я гадаю, що їм дуже знадобляться. Допоможе, так. Да, як зараз проходить підготовча робота для початку функціонування бюро правової допомоги в Миколаївській області? Да, дуже кропотливо проходить ця робота. Це дуже велика справа, так, насправді? Це дуже велика справа. Якщо хтось вважає, що це вже от органи юстиції ліквідували і на їх місці виростуть прям як гриби після дощу бюро безоплатної правової допомоги, це не так. Дуже великі вимоги були у наших партнерів до приміщень, що приміщення обов'язково повинно бути на першому поверсі, щоб було зручно для громадян, вразливої категорії населення, інвалідів тощо. Ну і з урахуванням того, що фінансовий стан в країні, приміщення не повинні тягнути за собою великі розтрати. Тому ми шукаємо ці приміщення. Много територіальних громад, які йдуть на зустріч нам, дуже багато таких територіальних громад, пропонують ті чи інші приміщення, включаються в цю роботу. На сьогодні майже по всім районам вже знайдені приміщення. Деякі бюро вже, я вже казав, що почали працювати. Зараз ми розташовуємо, розміщаємо оргтехніку, яка нам була передана органами юстиції, меблі. І 1 серпня, я думаю, вересня, 1 вересня, торжественно розпочнемо цю роботу. Роботу, так. Нелегко. Скажіть ще, які складнощі виникають до шляху створення правової допомоги? От ви сказали про приміщення, так. Можливо, є якісь ще складнощі? Так, да, є складнощі. Дороги. Дороги? Так. Це велика складність, так? Це насамперед велика, і, я думаю, така єдина складнощ, на яку ми не можемо своїми силами повлияти. Так. Які нові можливості відкриваються для громадян після створення бюро правової допомоги? Ну, безоплатна консультація, безоплатна допомога, що ще? Які нові можливості відкриваються? Припустимо, громадянину для того, щоб щось дізнатися, потрібно було їхати в район. Працівники бюро правової допомоги будуть здійснювати виїзні прийоми, виїзні консультативні пункти. Ці заходи будуть проводитися в кожній сільській місцевості. До цього будуть залучені не лише працівники бюро, а і от безпосередньо наш інтегратор Юля, яка активно приймає в цьому участь, розробляє плани, як говориться, строїть. Ну, ми вже якраз наступного тижня, 22 серпня, будемо робити такі загальні збори у нашому другому центрі і будемо розмовляти саме про наші плани, те, як бачать відкриття саме працівники бюро, про те, що вони можуть завжди звертатися до нас за якоюсь консультацією, і ми завжди будемо їх супроводжувати в інформаційному просторі і взагалі якоюсь консультацією. Ось, тому ми домовилися про цю зустріч і чекаємо її наступного тижня. Так, дякую. Можливо, хотіли ще щось доповнити? Добре. Хто буде працювати в бюро правової допомоги? В бюро правової допомоги, як ми вже казали, будуть працювати досвідчені юристи, це по-перше, а може навіть по-друге.
По-перше, будуть працювати порядні люди, толерантні, доброчесні і кваліфіковані юристи. Чому? Тому що треба ламати ту систему, те враження, яке створилося у громадян по поводу працівників. Насамперед, ми будемо давати сервіс. Також, які нові можливості можна доповнити? Громадянин, якщо захоче перевірити ту чи іншу інформацію в реєстрі, в онлайн-реєстрі Міністерства юстиції, вони можуть звернутися до бюро, де буде облаштоване місце, є, і з доступом до інтернет-мережі. І громадянин може в реєстрі подивитися ту чи іншу інформацію. Якщо громадянин не володіє користуванням інтернетом, то працівники бюро допоможуть йому до цього і нададуть всю необхідну інформацію. Також. Так. Дякую. А як проходив? Це був якийсь конкурс, да? До да, відбору? Було оголошено конкурс. До речі, в одному із виступів на вашому телеканалі ми оголошували про проведення цього конкурсу. Був оголошений конкурс. Конкурс був проведений на базі регіонального центру в Миколаївській області, що стосується Миколаївської області. Конкурс проводився по всій Україні. Дуже багато було заявок. Претендентів. Деякі претенденти. Було декілька стадій проведення цього конкурсу. Конкурс, конкурс оголошувався насамперед координаційним центром з надання безоплатної правової допомоги в місті Києві. Там було дистанційне навчання в електронній формі. Чи відповідає этот кандидат вимогам, кваліфікаційним вимогам? Чи ні. І далі одна третя частини комісії були ті громадські організації, які приймали участь у проведенні цього конкурсу. Тому ми відкриті. На сайті координаційного центру є вся необхідна інформація про проведення конкурсу. Таким чином. Так, тобто, хотіла уточнити, людина повинна мати якусь підготовку, так, щоб стати інтегратором чи працювати у бюро правової допомоги? Ну, інтегратор – це… Не інтегратор, а працювати, да. Працювати в бюро правової допомоги, ну, підготовку, да, юридична освіта обов'язкова, тому що це представництво інтересів в суді і підготовка документів, скарг, заяв, дещо. І таке інше. Тому, ну і насамперед володіння комп'ютером. Угу. Тому що не можна, не володіючи комп'ютером, надати допомогу громадянину війти в реєстр і отримати будь-яку інформацію. Так? Так. Тому це була така необхідність. Да, першочергові критерії – це юридична освіта. І як вже казав, це, я кажу, насамперед доброчесність, порядність, толерантність. Так, дякую. А в чому різниця між бюро правової допомоги та центром надання безоплатної вторинної правової допомоги? Ну, скажімо так, для громадян це не повинно бути якоїсь різниці. Чому? Тому що бюро правової допомоги – це структурний підрозділ центру безоплатної правової допомоги. Бюро не є окремою юридичною особою, у них немає ні своєї печатки, нічого. Це просто структурний підрозділ, віддалений структурний підрозділ місцевого центру, який, скажімо так, в перших рядах надає безоплатну правову допомогу територіальним громадам. Ми такі ж самі працівники, сервісмени, ми надаємо цю допомогу на території міста Миколаєва і прилеглі території. Бюро правової допомоги працюють, скажімо так, в полі. І хочу звернутися до громадян, що якщо особа проживає або прописана десь в іншому місті, в іншому районі, а поруч знаходиться бюро або центр, не завлікайте, звертайтесь до любого центру, до любого бюро, незалежно, де ви зареєстровані чи проживаєте. Ви мимо проходили, вам надумалось щось спитати, зайдіть і спитайте. Так. Яка погода? Яка погода також, да. Так, дякую. Ще хотіла, давайте знову нагадаємо нашим телеглядачам, можливо, ті, хто тільки нещодавно до нас підключилися, коли почне працювати бюро правової допомоги і де воно буде розташоване? Можливо, хтось не чув цієї інформації. З 1 вересня, так?
Бюро правової допомоги почне працювати з 1 вересня 2016 року в кожному районі Миколаївської області, не лише в Миколаївській області, а в кожному районі по всій Україні. По всій Україні буде відкрито більш ніж 400 бюро правової допомоги. До цього ще взагалі система безоплатної правової допомоги почала працювати ще з 2013 року. З 1 січня 2013 року було створено 26 місцевих центрів по всій Україні, 26 обласних центрів. Так само обласний центр був створений і в Миколаївській області. Директором цього центру є Чистий Валентин Олександрович. І ми почали працювати, насамперед надавали правову допомогу в кримінальному процесі. Це затриманим, підозрюваним, всі, хто виявив бажання мати адвоката за рахунок держави. Наші адвокати, і адвокати, які, скажімо, я не наші адвокати, а адвокати, які уклали контракти з обласним центром, активно приймали участь в наданні правової допомоги саме на Майдані особам, які були затримані під час заворушень в 2013 році. Мета нашої системи – це створення взагалі правової держави. І на сьогодні, і в подальшому це система безоплатної правової допомоги розвивалася. Після обласних центрів були створені місцеві центри. Це ми почали працювати з липня 2015 року. Вже рік, як ми працюємо. На сьогодні ми розширюємося ще більше і створюємо бюро безоплатної правової допомоги. І вважаємо, що ця робота корисна і приносить допомогу людям. Так, дякую. Ще скажіть, будь ласка, можливо, хто не знає, які повинні документи для того, щоб звернутися за консультацією чи за допомогою до бюро правової допомоги? Насправді, за консультацією до або бюро безоплатної правової допомоги, або до центру, любого центру безоплатної правової допомоги не потрібні ніякі документи. Ви звертаєтесь, у вас... По своєму питанню, так? По своєму юридичному питанню. Ви звертаєтесь, любий громадянин звертається, і вам надають повну консультацію. Якщо працівник, який зараз знаходиться, дуже складне питання і потребує деякого часу для його вирішення, ми можемо взяти телефон, щоб потім зателефонувати, або письмово надати відповідь, або ж попросити особу, щоб вона зачекала, якщо це там, 20 хвилин, там, 30 хвилин, отримати якусь інформацію, десь щось подивитися, десь щось питати. Ми не дамо консультацію. Для отримання, це первинна права допомога. Це для консультації, так. Тому що, потрібно розлічати, що таке первинна і вторинна права допомога. Первинна права допомога – це надання інформації, а вторинна права допомога – це вже доступ до правосуддя. Якщо особі потрібна вторинна права допомога, то вона повинна принести певні там, документи, це насамперед паспорт, документ, удостоверяючий личність, і підтверджуючи документи, що вона відноситься до той чи іншої категорії. Якщо мала забезпечена довідка з... Та інші документи, якщо підтвердити якісь... Якщо інвалід, то посвідчення інваліда, якщо мала забезпечена то, що вона стоїть на обліку, як мала забезпечена. Таким чином. Якщо учасник АТО, то посвідчення учасника бойових дій. На сьогодні дуже часто до нас звертаються учасники антитерористичної операції, учасники бойових дій, яким ми надаємо правову допомогу. І багато вже таких питань, які вирішили позитивно. Дякую. Я дякую, що ви завітали до нашої студії. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що це була програма «Це вас хвилює». В студії була я, Валерія Суботіна. До нових зустрічей.